Я, до речі, коли дивлюся недільні проповіді прем'єр-міністра, то хочеться уплювати цей екран. До речі, остання ця проповідь, яка була в неділю, то я її що на УТ1 включив, дивлюся, тільки переключив на Інтер і там іде. Ну, це вже заява про продажу мільйон гектарів землі. Це, говорю, людина взагалі десь живе в іншому просторі і часі. Це в тому, що в нас є мораторій на продажу земель, що вона заборонена, що немає механізмів, як це продавати, і чи взагалі потрібно її продавати. Ми говоримо, ми вже мільйон гектарів землі продамо. І що далі? Тобто немає взагалі ніякої цілісної програми.